На території Ірану розпочнеться створення авіаційного заводу, який буде спеціалізуватися на виробництві транспортного літака СИМОХ, повідомлено в журналі Крила з посиланням на голову організації цивільної авіації Ісламської Республіки Мохаммада Мохаммаді Бахша. Виробництво літака СИМОХ впроваджується за участю Міністерства шляхів сполучення, Міністерства оборони та Міністерства промисловості Ірану, кожне з яких відповідає за конкретні завдання. Мохаммаді Бахша вказав, що Іран тепер має свій власний авіаційний завод, але конкретне місце його розташування не вказано, хоча, ймовірно, це Ісфахан. В червні цього року повідомлялося про перший політ літака Симох на авіабазі у місті Ісфахан. Літак Симох розробила і виготовила іранська організація авіаційної промисловості, що є дочірньою компанією Міністерства оборони Ірану. Цей військово-транспортний літак, створено на основі Іран 140, який, в свою чергу, є ліцензійною модифікацією українського турбогвинтового літака ан 140 Компанія Іран Aircraft Manufacturing Industries проводить роботи з переобладнання пасажирських літаків Ан 140 у транспортній версії для армії, додавши задню рампу для завантаження великогабаритних вантажів. Частина комплектуючих літака була виготовлена в Харкові. А збірка та переобладнання проводилися в Ірані. Наразі в авіаційному конструкторському центрі компанії IAMI, ІАМИ, Design Center IAMI, продовжуються роботи зі створення тактичного транспортного літака з рампою і вантажопідйомністю 6 тонн для заміни Факер 27. Перша презентація цього літака відбулася у травні 2022 року, а експерти вважають, що він може бути виготовлений із раніше поставленого хада в плітакокомплекту Ан 140